Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо сейфи для зброї середнього цінового сегменту українського виробництва бренду «Грифон». Ця серія включає в себе 4 моделі. GS-140K Grey, GS-140E Black, GS-420K Black Sierra і GS-420E Black Sierra. Давайте розглянемо їх основні характеристики та переваги. Двері сейфу виготовлені з металу, товщина якого становить 2 мм, а товщина металокорпусу – 1,5 мм. Ці сейфи призначені для зберігання зброї в кількості від 3 до 4 одиниць довжиною до 1350 мм. Загальна висота моделей – 1400 мм. Що робить ці сейфи надійними? Вони оснащені антизламною конструкцією зачіп, петлею антизріз та збільшеним заходом ригелів, які обертаються, що протидіє зрізанню їх абразивним кругом УШМ. Сейфи оснащені вертикальним трейзером з полицею для зберігання патронів та трьома знімними полицями для збройових аксесуарів та документів. Всередині сейфів є кишені для розміщення засобів догляду за зброєю або магазинів, тримачі та фіксатор під шомполи. В комплектацію сейфів входять також магнітні ложементи, які можна встановити на будь-яку висоту для зручного розташування зброї. Надійна фіксація сейфу важлива для вашої безпеки. І сейфи серії GS оснащені насічками під отвори для кріплення до стіни. Це забезпечує надійну фіксацію виробу та запобігає несанкціонованому переміщенню. Щодо системи замикання. Тут система продовженого ходу на ключовому та ригельний механізм на електронному з трьома хромованими активними ригелями, що обертаються діаметром 25 мм та петлею антизріз. Ви можете вибрати сейф з ключовим замком або електронним кодовим замком в залежності від ваших побажань та вимог. Сейфи з електронним кодовим замком укомплектовані зручною ручкою-сережкою, за допомогою якої відчиняється та зачиняється ригельна система. Сейфи мають високоякісне антикорозійне фарбування сірого або чорного кольору та структурну антивандальну покраску. На завершення важливо зазначити, що на ці сейфи надається гарантія тривалістю 5 років, а на замок – 1 рік. Ви можете бути впевнені у високій якості та надійності цих виробів. Тож, якщо вам потрібен хороший сейф для зберігання вашої зброї, для забезпечення вимог чинного законодавства, для безпеки оточуючих вас людей, зверніть увагу на сейфи бренду «Грифон» серії GS. Вони поєднують в собі хорошу якість, доступну ціну та стильний дизайн. Дякуємо за увагу!